Всіх вітаю, друзі! З вами Роман Погорілий, це команда Deep State, І сьогодні ми знову з вами розглянемо ситуацію на фронті за нашою мапою. За ці декілька днів сталося багато подій, змінилася обстановка на певних ділянках фронту, і сьогодні ми з вами про це Поговоримо. Але перш ніж почати відео, хочемо закликати вас підписатися на наш канал, поставити лайк, а також залишити коментар. Це допоможе нам у поширенні, щоб більше людей знало про ситуацію на фронті від творців мапи Deep State, а також допоможе вам не пропустити наші наступні випуски. Дякуємо. Сьогодні почнемо з найгарячішої точки на фронті Авдіївка. Зокрема, на півночі ворог продовжує свій тиск та має деякі успіхи в районі Степового. Зараз ми можемо побачити ці зміни на мапі, вони є суттєвими за останній час. Декілька днів назад ворог зміг добратися до перших будинків села, але сили оборони зустріли ворога артилерійським вогнем та вибили його звідти. На нашій. Більш детальнішій мапі закритого функціоналу можна побачити, звідки лізе ворог, звідки намагається просунутися в село. Але поки що успіху закріпитися там немає. Ці дії показують, що вони намагаються перейти на іншу сторону залізниці, а також якщо вже була спроба зайти в степове, значить вона неодмінно повториться. Продовжується тиск в район заводу, ворог намагається зайти на територію, але безуспішно. Також ворог продовжує тиск в бік Новокалинового. Ця тактика постійного штурму, постійного використання піхоти можлива тільки тоді, коли цю піхоту абсолютно не шкода, і вона, на жаль, може дати плоди, коли ворог знайде слабке місце в обороні. До речі, таку тактику ПВК Вагнер використовувало в Бахмуті. Один з бійців, який тримає оборону в районі Степового, дав коментар щодо подій в цьому районі, і зараз ми її прочитаємо цей коментар. Отже, він говорить таке: зараз росіян можна порівняти з аватаром біля магазину, який на тебе лається. Ти йому дав по морді, він впав, але знову встав. У нього йдуть соплі, кров, слина. Він продовжує, ти йому знову всадив. Їх стільки вчора набили. І ще й перед тим, а вони лізуть і лізуть по тим самим маршрутам. В них навіть техніка далі Красногорівки не доїжджає. Вони підвозять людей ну, як людей, нелюдів. І вони далі йдуть в пішому порядку. В них покійників, поранених, повно. Їх артилерія не боїться зачепити своїх, бо прийде нове відділення піхоти. Одне відділення смертники, а інше займає вже Іншу позицію. Відповідно, складна ситуація залишається на півночі Авдіївки, ворог продовжує свій тиск, але сили оборони не здаються і не дають ворогу просунутися. Ситуація біля водяного залишається теж складною, ворог намагається покращити тактичне положення в районі кар'єру, і зараз ми можемо детальніше побачити, де він ось кар'єр. Ворог намагається тиснути ось в цьому районі, в напрямку Сєверного та Тоненького, де поставив задачу взяти ці села. В районі Первомайського росіяни посилили застосування FPV-дронів, Вони підтягнули туди нових дронщиків, які наносять удари по нашим бійцям і заважають. Але так само наші воїни надають відповідь і ураження по цим дронщикам. В Цілому ситуація навколо Авдіївки залишається складною, але нашим сили оборони тримаються. Ми маємо в них вірити, і ми допомагаємо як можна більшими зусиллями їм у цій боротьбі. А далі ми перейдемо північніше до району Бахмуту і почнемо з відтинку Берхівка Ягідне. Росіяни активно взялися за цю ділянку фронту, і ми можемо побачити суттєві зміни в цьому районі за декілька днів. Збільшилася сіра зона. На жаль, є втрати позицій. Їх масштаб уточнюється, і в майбутньому будуть зміни на карті вже у збільшенні червоної зони. Так само ворог посилив тиск на Кліщиївку та Андріївку. Він здійснює постійні штурми на позиції українських військових. В Цілому тактика на цьому відтинку така сама, як і всюди. Ворог постійно концентрує сили і за допомогою безперервних штурмів, технікою, піхотою, яку вони не жаліють, вони намагаються видавити нас з позицій. Зокрема, це видно в районі Берхівки та Ягідного. В Цілому ситуація залишається складною. Ворог активізувався і продовжує тиск. І наостанок обговоримо події в районі Куп'янська. Там ускладнюється ситуація: тривають зіткнення біля Лиману Першого, Сінькімки та Орлянки. Росіяни вводять нові резерви, особливо посилюючи тиск вздовж залізниці на Куп'янськ. Нещодавно бійці 57-ї бригади поділилися кадрами утилізації штурмових підрозділів ворога біля Лиману Першого. Зокрема, в лісі, про який ми вже згадували в минулих наших випусках, вести боротьбу там надзвичайно важко, але українські військові тримають оборону. В цілому ворог взяв за ціль наново окупувати Куп'янськ. Тиск ворога дуже сильний і важко спрогнозувати подальший розвиток подій. Так само. Атаки продовжуються в районі 1 14-та бригада імені Романа Великого показала кадри відбиття чергового штурму окупантів, які тиснули за допомогою техніки та піхоти. Українські бійці зустріли ворога артилерійським вогнем, знищили його, але весь цей час росіяни продовжують давити саме в цьому напрямку, в цій ділянці, де вони нещодавно мали певні успіхи, зокрема завдяки постійному цьому тиску. І якщо дивитися на відтинок від Масютівки до Ягідного, ситуація стає дедалі гарячішою, ворог не зупиняється у спробах прорвати оборону українських військових. І якщо дивитися на ситуацію в цілому, то варто е звернути увагу на цікаву деталь. На початку вересня ГУР давав оцінку окупаційної армії в чисельність 420 тисяч особового складу. Станом на 31 жовтня аналітики інформаційного спротиву оновили оцінку контингенту у 442 тисячі. Це показує, що ворог не стоїть на місці, а мовчки нарощує живу силу, не зважаючи на свої втрати. І... Темпи прихованої мобілізації, попри ці втрати, ще й дозволяє збільшувати число окупаційних військ на нашій території. Скоро, в подальшому, ця чисельність буде даватися взнаки, і з цим треба буде щось робити. В цілому, ситуація залишається складною По всьому фронту росіяни беруть на себе ініціативу штурмових дій. А ми вам дякуємо за перегляд цього відео. Ставте лайки. Підписуйтесь, поширюйте його, коментуйте, діліться своїми думками, а ми будемо продовжувати свою роботу. Дякуємо.